Шановні друзі, я вітаю учасників форуму і хочу зазначити, що сфера підприємництва – це надзвичайно цікавий і перспективний напрям. Цей напрям важливий тим, що має прикладне спрямування, приносить результат, розвиває компетентність і навички. У світі шкільне підприємництво поширене у багатьох країнах і дуже важливо, що такі передові країни, як США, країни Євросоюзу, лідирує тут Німеччина, в цих країнах надзвичайно поширене шкільне підприємництво, і ми маємо досить таки гарні результати. Адже учень, який навчається в школі, працює у шкільному підприємстві, має дуже позитивні тенденції у сфері майбутнього кар'єрного росту. Тобто учень вже бачить свій шлях до подальшого зростання, навчання. І такі учні мають надзвичайно гарні перспективи і являються успішними керівниками, успішними підприємцями, які у певній галузі мають великі результати. В Україні на базі Національного еколого-натуралістичного центру ми теж працюємо у напрямку поширення шкільного підприємництва. Власне, базою роботи є позашкільні і загальноосвітні навчальні заклади. Ми маємо майже у кожній сільській школі навчально-дослідні земельні ділянки. І, власне, наша організаційна здатність полягає в тому, щоб на базі школи створити учнівський колектив, який може сформуватись у формі трудового учнівського об'єднання, може виробнича бригада, учнівське лісництво, які мають певні підприємницькі засади і проводять власне заходи по виробництву і навчанню. Ми проводимо заходи також по організації всеукраїнських зльотів. Це юні дослідники-природознавці, всеукраїнський зліт виробничих бригад, юних лісниць, де учні показують власне свої напрацювання у співпраці з різними організаціями. Зокрема, міжнародні співпраці – це такий захід, як шкільний сад і багато інших заходів. Будь-яка підприємницька діяльність неможлива без ініціативи, нових ідей, творчих пошуків. І, власне, розвиток учня полягає в тому, що під час роботи на підприємстві учень розвивається і досягає певних завдань. Хочу побажати вам успіхів у цьому напрямку, творчих звершень і всіляких гараздів.